На Одещині водій на підпитку, тікаючи від патрульних, зіткнувся із автівкою та збив одразу трьох людей. Про деталі автопригоди далі у нашому випуску. Новин. Вітаю! Мене звати Дарина Хаміна. Україна сьогодні з вами на зв'язку. Останні новини до вашої уваги. У селі Фонтанка надвечір вечір 9 червня патрульна поліція наздоганяла 34-річного водія БМВ. На одному з перехресть населеного пункту порушник в'їхав в автівку Форт, після чого ще наїхав на трьох жінок, які в цей час переходили дорогу на пішохідному переході. Водій на великій швидкості спочатку буквально йде на таран, в'їжджаючи в автівку, а потім влітає у пішоходів, які рухалися на дозволений знак світлофора. Троє людей опинилися під авто. Пішоходи, що йшли позаду, буквально відстрибують і цим самим рятуються від зіткнення. Авто винуватця ДТП влетіло в автобусну зупинку і знесло контейнери для сміття. Внаслідок дорожньо транспортної пригоди пішоходи та водій БМВ з різними тілесними ушкодженнями були доправлені до лікарні. Життю потерпілих нічого не загрожує. Після огляду лікарів двоє жінок від госпіталізації відмовилися. Водій Форд не постраждав. За даними поліції, від водія БМВ тхнуло запахом алкоголю. До того ж, Керманич не мав права керувати автомобілем відповідної категорії. Раніше він вже був покараний за це. Вочевидь, це його не зупинило. Крім того, Раніше він також притягувався до адміністративної відповідальності за нетвере заводіння частиною першої статті 130 КУПАП та кримінальної відповідальності за незаконне заволодіння транспортним засобом та крадіжку частиною другої статті 289 та частиною третьої статті 185 кримінального кодексу України. На жаль, ДТП за участі п'яних карманичів трапляються все частіше. У броварах, що на Київщині п'яний голова райадміністрації наїхав на пішоходів. У поліції підтвердили, що внаслідок аварії постраждали троє дорослих та дитина. Стало відомо, що посадовець не зупинився на червоний сигнал світлофора і поїхав прямо на людей. Винуватця ДТП Володимира Майбоженка відправили під варту та звільнили з посади. Відповідне розпорядження прийшло від офісу президента. Нагадаємо, що з 1 січня цього року за водіння в нетверезому вигляді передбачена кримінальна відповідальність. Водій може отримати позбавлення волі на строк до трьох років без права керувати транспортними засобами на строк від трьох до п'яти років, якщо був за кермом на підпитку і спричинив потерпілому тілесне ушкодження середньої тяжкості. Тож, яким має бути покарання для водіїв, щоб вони нарешті забули, як сідати за кермо на підпитку? Діліться своїми думками у коментарях та не забудьте подивитися наше наступне відео, щоб бути в курсі всіх подій. Бережіть себе та любіть Україну. На все добре.